Вчора влада бігала країною, розносячи радісну звістку. МВФ надав нам кредит у 5 мільярдів доларів. Але радіючи грошам, треба розуміти, а що ми за них віддаємо? Та що обіцяємо зробити для МВФ за право отримати цей кредит? Якщо ретельно розібратись в цьому, то радості від цих грошей стає набагато менше. Євген Куксін дослідив цю тему та вже готовий поділитись з вами цією інформацією. МВФ прийняв рішення таки виділити Україні 5 мільярдів доларів. Перший транш ми очікуємо найближчими днями. Тут варто згадати, що ще взимку йшла мова про переведення на рахунки країни 10 мільярдів доларів. І саме ці 10 мільярдів було закладено у бюджет. Саме заради цих 10 мільярдів, які ми не отримали, Верховна Рада дозволила продавати землю і прийняла, як казали самі ж депутати, трошки неконституційний антибанківський закон, який ставить рішення Національного банку України вищими за Конституцію і навіть суд. Однак мало хто знає, а ще менше про це говорять, але за нові 5 мільярдів доларів уряд згодився на так звані додаткові умови, деталі яких чомусь офіційно не розголошують. Ба більше, міністр фінансів Сергій Марченко прямо відмовився розголошувати, що саме ми як держава пообіцяли МВФ взамін на ці 5 мільярдів. За нашою інформацією, в таємничому меморандумі України та МВФ ми як держава згодились підвищити ціни на газ населенню з 1 липня 2020 року. Новий облік газу буде як для кухонних плит, так і для опалення в приватному секторі. А платити будемо за ринковими цінами. Тобто, якщо газ десь на світовому ринку буде дорожчати, то доведеться платити більше і нам, навіть якщо цей газ добуто в Україні. Окремо уряд пообіцяв МВФ зняти обмеження на ріст тарифів на опалення. Все для того, аби відремонтувати зношені труби. Так як в бюджеті діра, то гроші будемо брати з населення. Чи гарантує це оновлення мереж – не факт. Але зобов'язання закласти гроші на ремонт прописано. Нові тарифи мають бути оновлені в договорах до жовтня 2020 року, які запрацюють з нового опалювального сезону. Окремо уряд бере зобов'язання вирішити проблему боргів по комуналці. Наприкінці березня загальна заборгованість населення зі сплати житлово-комунальних послуг становила рекордні 66 мільярдів гривень. В теорії підвищення – це крок логічний, так як з підвищенням тарифів борги будуть зростати. Уряд пообіцяв забезпечити механізми, аби забезпечити збір платежів за комунальні послуги. Деталей поки немає, однак є вже факт, як сьогодні надавачі комунальних послуг одне за одним укладають договори з колекторськими компаніями по забезпеченню тих самих боргів. Очільник Центрального управління Міністерства юстиції Кирило Міненко зазначає, що в законі про виконавче провадження є обмеження. Квартиру можна забрати і продати на аукціоні тільки у двох випадках. Перший – якщо у боржника є інше житло. Другий – якщо сума боргу перевищує 20 мінімальних зарплат – понад 94 тисячі гривень. Окремий пункт – це така собі незалежність державних компаній від самої держави, яка зводиться до розширення прав наглядових рад у державних компаніях. Приміром, саме через це днями працівники заводу «Антонов», де було створено літак «Мрія», заявили, що вже зараз «Укроборонпром» хоче віддати наглядовій раді майже необмежені права щодо розпорядження майном підприємства. При цьому жодна відповідальність за їхні дії не передбачається. Ми з вами гарно бачимо вже 5 років боротьбу нашого колективу за виживання. Отже, і такий крок цілком реальний. А судячи з того, що вже зараз на заводі б'ють на сполох, то не такий вже і далекий. Люди їх не цікавлять. Їх цікавлять достатки, їх цікавить знищення виробництва. Окремо, це велика приватизація. Приміром, фонд державного майна хоче передати в приватні руки 5 обленерго, які є монополістами в регіонах, ряд теплоелектростанцій та великі заводи. І такі наміри, які, як кажуть, вже прописані в меморандумі між Україною та МВФ, трохи не збігаються із програмою дій самого уряду країни. Де ні слово про тарифи, вибивання боргів за комуналку і такого собі тотального розпродажу країни.